19.20 на студійному годиннику, у прямому ефірі. Тема дня. Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. 25 листопада водії автомобілів на іноземній реєстрації заблокували кордони Львівської області. Отож, власне, причиною є прийняття законопроєктів 8487 та 8488. Про ситуацію на кордонах області, про вимоги та відповідальність перед законом говоритимемо сьогодні впродовж ефіру «Теми дня». Як зазвичай, працюємо у прямому ефірі 298-7191. Якщо у вас виникають запитання, доєднуйтесь до нашої розмови. Також свої коментарі та запитання можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Також впродовж ефіру інформуватимемо вас про ситуацію, яка відбувається зараз у Верховній Раді щодо оголошення воєнного стану в Україні. Сьогодні вітаю таких спікерів в студії. Це Левко Прокіпчук, начальник Львівської митниці ДФС, та Станіслав Бучацький, представник громадської організації «За доступне авто». Дивимося сюжет про те, власне, що змінюють законопроекти 8487 та 8488. Далі будемо розмовляти по суті. Законопроект 8487 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки. Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу, у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ – 20% від вартості, ввізне мито – 10% і збір до пенсійного фонду – 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8500 до 170 тисяч гривень. Для тих, хто лише до нас доєднався, нагадую, говоримо сьогодні про пікет водіїв на авто з іноземною реєстрацією. Отож, власне, після прийняття цих законопроєктів активісти вийшли на пікети, вийшли на перекриття доріг та кордонів. Найбільше, чим невдоволені водії ось цих машин, це чим? Я думаю, що найбільше невдоволені тим, що вони багато років користувалися такими автомобілями, а тут зранку публікується закон, вже який вступає в дію, і з 00 годин наступного дня без належного інформування людей фактично не пускають в Україну. Щодо інформування, законопроекти приймалися ж не одразу? Так, я вважаю, що півроку це був достатній термін, щоб ознайомитись з законопроектами, внести якісь сенсові пропозиції. Про сам законопроект, можна говорити, було багато. Є там деякі плюси, є деякі мінуси, але все-таки 6 годин від вступу в дію закону до моменту, коли цих водіїв перестали впускати, ну, я особисто, можливо, це суб'єктивна думка, це трошки замало. Хоча б треба було дати тиждень, а взагалі ми розраховували, що це буде 180 днів, принаймні так спочатку говорилося, перехідного періоду. А нам дали перехідного періоду лише 180 днів, звільнили, тобто, від самих штрафів на 180 днів, а водії не пускають зразу. Власне, пане Левко, за якими умовами зараз пропускають водіїв? Ну, насправді, ті люди, які зараз перекривають дороги, вони власники автомобілів на іноземній реєстрації, чи користувачі автомобілів на іноземній реєстрації, які користувалися режимом транзиту кожні 5-10 днів. І дійсно, часу було небагато для повідомлення людей, але знову ж, ті законопроекти, вони приймалися літом, про них дуже широке було обговорення. І люди, якщо б мали бажання почитати і ознайомитися з правилами, які передбачені в цих законопроєктах, вони могли би це передбачити. Стосовно того, що закони були опубліковані в суботу, а з нуля годин ми вже почали вимагати їх виконання. Це в зв'язку з тим, що в самих законах передбачено, що ця норма, яка передбачає необхідність внесення грошової застави для цих громадян, привезені транспортних засобів в режимі транзиту на територію України, вона набрала чинності з 0 годин з дня наступного запублікування. А була хоч одна грошова застава вже? Ще поки що ні одної грошової застави не було. І, власне, тут питання, що насправді не стоїть питання в тому, що вони не знають, яка сума потрібно вносити, чи не зрозуміло, який механізм. Механізм зрозумілий, він функціонує,
просто стоїть питання, що людям це не вигідно. Вони роками їздили кожні 5 днів, а дехто і частіше, і їх це все влаштовувало. Вони не хотіли доступного розмитнення, так якщо по-чесному. Тобто для них питання розмитнення не стояло, тому що їх влаштовувало існуюче законодавство щодо необхідності перетину кожні 5 днів. І мало того, от якщо ми говоримо, що страйкують люди, які не змогли повернутися на територію України, ну це буде трошки неправда, тому що от ми з 0:25 листопада в 6 пунктах пропуску було повернуто на територію Республіки Польща 200 транспортних засобів за першу добу. Реально виходить значно більше людей. Це не ті люди, які не змогли повернутися. Це ті люди, які вже в Україні перебували, і їх не влаштовує, що якщо вони будуть виїжджати на територію Польщі, то їх будуть заставляти вносити грошову заставу. А якими були дії, власне, працівників митниці, коли 25 листопада почалося блокування кордонів? Насправді, для нас було дуже важливо повідомити максимальну кількість людей, щоб мінімізувати негатив можливий. Ми інформували людей, які виїжджають за кордон на іноземних номерах, що якщо вони виїжджають, то вони мають врахувати, що слід повернутися до 0 годин, якщо вони хочуть без застави, а після 0 годин вже буде застава. Очевидно, проблема в тому, що це не почалося, їхнє інформування не почалося самого ранку. Тому що, по-перше, самої газети не було самого ранку. Тобто та інформація десь стала відома близько там 12-ї години у Львові. Значить, друге, ми розвішували інформаційні повідомлення в себе на митниці, на модулях робочих, передали цю інформацію польським колегам, що знову ж таки попросили їх, щоб вони максимально випустили транспортні засоби, які очікують на в'їзд в Україну до 0 годин. Перевели людей з виїзного напрямку на в'їзний напрямок. Були в тісному контакті з громадськими об'єднаннями, які представляють власників цих автомобілів чи користувачів, чи їхні інтереси, зокрема, із доступним авто, і попросили їх повідомити серед своїх членів, тобто там в групах, вайберах, в ватсапах «Автоєвросила», громадське об'єднання «Завтра». Ну, всіх, хто, скажімо, я особисто спілкувався майже зі всіма і просив. А пробували тими чи іншими методами призупинити ось таке перекриття і блокування кордону? На той момент перекриття не було. Тобто це було ще механізм інформування? Механізм інформування для того, щоб, скажімо, найменше постраждало від того, щоб найменша кількість людей залишила транспортні засоби. А коли вже почалось, власне, саме блокування? Ну, скажімо, дивіться, на Краківці перші спроби блокування були десь в 2-й годині ночі, з 2-ї до 5-ї. Але це були такі, ну, називаємо так, дуже слабкі. Тобто вони щось там спробували і потім розійшлися і пішли. А потім вже на наступний день, в 12-й годині дня, почалися вже, ну, очевидно, люди пішли до церкви в неділю, і після того з чистою совістю і душою пішли блокувати дороги перед пунктами пропуску. Тобто це там з перервою в 30 хвилин фактично було заблоковано всі пункти пропуску. Останній був заблокований у Гринів, якщо я не помиляюся, в 16-й годині дня в неділю, 25-го числа. На власні очі одне із блокування кордону бачила наша кореспондентка Олена Данило. Маємо відеосюжет, дивимось його. Дорогу до пункту пропуску перекрили шинами. Ці шини за декілька метрів і палять. Нісан Примера. 22 роки виходить, так? Я її купив за 2000 чи за 1500 злотих. Ну так, в середньому вийшло десь 2000 злотих. То виходить, рахуйте, 600 доларів. Ну а зараз мені розмитися, певно, 3000 євро вийде. Тільки хворих з дітьми і автобуси раз в годину, і все, більше нікого не пускаємо. Для чого ми будемо тут стояти, як не будуть їхати? На відео видно чергу з машин зі сторони України. Ось як на протест реагують водії. Я так само громадянин України, але зрозумійте, я хочу так само поїхати додому. З боку протестувальників неприємно те, що люди зночі були практично всі в стані алкогольного сп'яніння, крики, галаси, бійки. Своїх вони пускають, там родичів і тому подібне. Хто ти там з Вінниці, чи з Хмельницького, чи з Тернополя, ти постить. Ну, зранку було трошки менше, сьогодні вже більше 200, якщо ви бачите. Більше жінок, чоловіки відсипаються від нічних чергувань. От. А ввечері знову буде мінятись. В районі орієнтовно 200 чоловік, так, приблизно. Робота патрульної поліції є забезпечення громадського порядку. Не допустити протистоянь, щоб не було ніяких конфліктів між людьми. Олена Данило, Анатолій Киричук. Тема дня. Нагадую.
Нагадую, працюємо в прямому ефірі 298-7191. Якщо у вас виникають запитання, долучайтесь до нашої розмови. В сюжеті чули про те, що вибірково пропускають ті чи інші машини. Також чули, що пікетувальники в стані алкогольного сп'яніння. Власне, Станіславе, до якого висновку тут можна приходити? Ну, мабуть, я на власні очі, скажу чесно, цього всього не бачив. Ми там то, що бачили зі ЗМІ чи зі стрімів, так. Ну, якого можемо прийти висновку? Наразі в даній ситуації закони, ми розуміємо, що їх не відмінять. Тобто треба помогти, напевно, людям просто вже вийти з тої ситуації, яка склалася. Бо я розумію, що... Помогти. Помогти, а так. Яким способом? Як мінімум роз'яснити, що їм варто робити і що їм робити в даній ситуації. Наприклад, в даній ситуації є багато людей, які там завезли транспортні засоби, і вони... Частина готова розмитнити, частина ні. Їм треба пояснити, що їм зробити, щоб уникнути великих штрафів. Як правильно оформити ці автомобілі. Тобто я не бачу наразі механізму відміни закону, він ввійшов в дію. І тим більше, враховуючи цю ситуацію, яка складається в державі, треба не допустити накалу обстановки, і щоб, не дай Бог, оця вся ситуація не була використана ворогом проти безпеки держави. Я хотів би, власне, доповнити Станіслава, тому що сьогодні вже кілька людей сказали, що серед тих, які блокували, чи можете нам порахувати, яка сума податків буде за оформлення відповідних транспортних засобів. Їм порахували. Частина з них, ну, була невдоволені, частина сказала, що може би їм і підійшло, але якщо вони оформлять ці транспортні засоби, вони втратять право на субсидії, тому що законодавством передбачено, і їм теж це не дуже влаштовує. Знову ж, але людина повинна розуміти, вона, коли брала ці транспортні засоби, вона десь мала усвідомлювати ті ризики, які можуть настати з використанням тих транспортних засобів. Зараз ми ж не заставляємо їх оформляти у вільний обіг. Якщо ви не маєте бажання, не маєте коштів, ви можете вивезти її в Польщу і шукати, кому її продати. Тобто, але не є вихід блокувати дороги і таким чином перешкоджати іншим громадянам. От був випадок в нас вчора, коли на Краківці діти верталися, три автобуси верталися зі змагань. І в Одесу вони їхали ще якось. Тобто вони 10-12 годин в автобусі провели. Тобто, треба розуміти, то в автобусі не дуже так загріш. Хоча з того, що чули, власне, говорили пікетувальники, що вони пропускають автобуси, тут бачимо, знову ж таки, розбіжність. Ну, як пропускають, коли там, знаєте, коли їм захочеться. Коли вночі стояло питання, що випустити тих дітей, то дуже тяжко було домовитися, щоб їх випустили. Окрім того, наприклад, це, здається, якраз на Краківці була ситуація, що з Республіки Польща виїхали дипломати для того, щоб надавати допомогу громадянам Польщі, які перебувають в черзі, щоб їм, скажімо, ті чи інші питання допомагати вирішувати. Така роз'яснювальна робота. Ну, скажімо так, щоб пояснити, як, куди можна допомогти тим громадянам. Двох дипломатів пікетувальники не пустили через кордон. І я знаю, що навіть вже є запит від польських органів, що вони просять дати інформацію, хто бере участь в тих, скажімо, блокуваннях, для того, щоб їхні органи, зокрема прикордонна служба, могла при перетині кордону цими особами в Польщу поставити депортацію і скасувати карту поляка. 20 листопада у нас був ефір «Теми дня», і також говорили про страйк водіїв на іноземній реєстрації. Власне, в гостях у нас був адвокат Дмитро Мелих, і він сказав таку фразу, що ці страйки, пікети – це піар. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням, чи ні, чому? Ну, наприклад, то, що зараз проводиться, це явно не піар, тому що тут, скажімо, ніхто не висловлює, ніхто, скажімо, жодна громадська організація, жодна політична сила відкрито не висловлює там ніяких, ми не бачимо прапорів, нікого не бачимо, щоб десь на тому піарці. Ну, це, якщо й був би піар, це, на мою думку, це був би антипіар. Тому що от я дуже часто спілкуюся з людьми, от цими діями, які вони, громадяни, проводять перед пунктами пропуску, вони налаштовують проти себе значну частину суспільства, адекватних громадян. І таке враження, що для них не цікава суспільна думка. Їм важливо вирішити свої інтереси, свій містечковий інтерес. Всі інші інтереси їх не цікавлять. На пункті пропуску Шегині перебуває зараз наша кореспондентка Лілія Гончарук. Власне, зараз маємо з нею можливість вийти наживо. Ліля, доброго вечора тобі. Скажи, яка ситуація зараз є на пункті пропуску Шегині?
Власне, на цьому пункті пропуску за моєю спиною люди, в яких автівки на іноземних номерах, перекрили дорогу і не пропускають водіїв. Вони розповідають про те, що кожні 20 хвилин пропускають по три машини, однак, як стверджують водії, їх ніхто не пропускає, вони тут набагато довше стоять, є люди, які тут знаходяться вже другу добу. За 3 кілометри від цього пункту з цієї сторони знаходиться село Шагині. Власне, ми досить довго звітом їхали до кордону, оскільки там стоять вантажівки. Водії вантажівок досить вже злі, оскільки розповідають про те, що стоять більше 70 годин. Власне, їх ніхто не пропускає. Вони близько 2 годин тому перекрили там дорогу і також пропускають або автобуси з дітьми, швидку допомогу, а потім вони вирішили пропускати автівки по 5 автівок. Ми і надалі будемо знаходитись тут і, власне, відслідковувати ситуацію, яку розкажемо у наступних випусках. Ліліус, скажи, будь ласка, чи є серед протестувальників ті люди, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння? Ну, власне, ми от приїхали не так давно, поки що ми таких людей не бачили, ми жінками спілкувалися, зараз будемо ходити, дивитися, шукати. А затримання серед представників поліції, чи бачила ти, можливо, когось затримували вже? Ні, такого ми ще не спостерігали тут. Дякую, що мала можливість вийти з нами на прямий зв'язок. Глядачам нагадаю, це була Лілія Гончарук, кореспондентка UA Львів. Власне, далі будемо говорити про законність таких дій. Перед тим, як будемо переходити до розмови, маємо коментар. Іван Некутнів, це працівниця прес-служби Львівської поліції. Слухаємо. За фактом блокування автомобільних доріг поблизу прикордонних пунктів пропуску правоохоронці Львівщини відкрили кримінальні провадження за частиною першою статті 279 Кримінального кодексу України. Це є блокування транспортних комунікацій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт, або ж арештом строком до 6 місяців, або обмеження волі на терміном до 3 років. Наразі встановлюються особи, причетні до скоєння правопорушень. Чи станом на зараз є затримані особи? Наразі це все, що ми можемо вам прокоментувати. Була відповідь працівників поліції. Нагадаю, що говоримо ми про страйк водіїв на іноземній реєстрації. Отож, чули ми про відповідальність, чули про санкцію статті, але жодного слова про те, чи був хтось затриманий. Можливо, вам відомо, чи є певні затримання? Мені невідомо, я думаю, що немає ще наразі. А якщо припускати, чому немає? От є люди, які там тікетують, є люди, які стоять на кордоні, то чому їх не затримують? Мабуть, це потрібно питати відповідні органи, але я думаю, що це робиться для того, щоб не радикалізовувати цей весь процес. А яким способом тоді зупинити ось цей процес? Насправді я не знаю, тому що, як я вже казав, механізму відміни чи механізму чи можливості пропуску цих людей на територію України фактично немає. Тобто вирішення їхньої проблеми – це дійсно або розмитнення автомобілів, або вивезення цих автомобілів назад до Польщі. Пане Левко, чи є у вас певна комунікація з органами поліції? Спілкувалися з ними? Ми спілкувалися, тобто я по тій інформації, що я володію, тобто поки що затримань немає. Є порушені кримінальні справи, тобто здійснюється, скажімо, намагається знайти організаторів чи найбільш тих людей, які доклалися найбільше до тих блокувань. Я особисто, наприклад, дуже переживаю за те, що от зібралася критична маса автомобілів вантажних перед пунктами пропуску, які заблоковані. Там 200-300 автомобілів. І очевидно, що в цих далекобійників нерви не залізні так само. Тобто може бути зворотній бік медалі? Я боюся, щоб не почали ці водії самоорганізовуватися і намагатися вирішити самостійно питання розблокування доріг. Знову ж, якщо ми б дивилися ваш сюжет, то там працівник поліції казав, що вони дивляться за дотриманням громадського порядку. Я не сумніваюся в нашій поліції, але коли там ті далекобійники будуть розбиратися з тими людьми, які блокують дорогу, тобто я боюся, що з того нічого доброго не буде. А спалення шин, от на вашу думку, це громадський порядок чи навпаки це порушення громадського порядку? Однозначно порушення, але тут, якби, знаєте, от особисто моя позиція, якщо б, наприклад, палили шини десь збоку і не перекривали дорогу, то від того було б значно менше шкоди, чим від теперішнього перекривання доріг.
Питав Станіслава, ще хочу спитати вас, ваша позиція, чому, на вашу думку, не затримує поліція жодного із пікетувальників? Я погоджуюся з тою позицією, що Станіслав сказав. Тобто є побоювання, що такі активні дії від органів правопорядку може призвести до підтримки серед місцевого населення і, відповідно, збільшення кількості протестуючих. Виходячи з ваших слів, маю ще одне питання щодо відповідальності і закону. Ось якщо зараз поліція тут гальмує, нікого не затримує, то якщо водії-далекобійники почнуть діяти радикально, як ви кажете, то чи не може бути запізно, і тоді буде зовсім інша стаття і зовсім інші санкції? Знаєте, я думаю, що може бути запізно, але, знову ж, до моєї компетенції не належить питання забезпечення громадського порядку. В поліції є відповідні підрозділи, які ведуть переговори. Тобто я думаю, що вони так само здійснюють профілактичну роботу із тими водіями. Тобто десь намагаються їх заспокоїти і переконати, що найближчим часом це питання буде вирішено. І напевне, що їм дали якийсь час, там сказали, добре, ну там ми будемо чекати ще там 10-12 годин. Але знову ж, в цих водіїв є встановлені строки доставки, може бути швидкопсувний товар і так далі. Тобто там санкції до певної міри вони готові чекати, а далі я не знаю. Найбільшою проблемою, мабуть, і те, що суспільство дуже вдало медійно було поділено на дві категорії. Тобто водії іноземної реєстрації, водії української реєстрації. Відповідно, що би зараз не говорилося про водіїв іноземної реєстрації, сприймається в більшості вже негативно. Будуть дійсно проблеми, будуть проблеми з людьми, які працюють за кордоном і не мають належно оформленого консульського обліку. Вони будуть повертатися на Різдвяні свята, але так само не зможуть навіть заїхати на тих самих 5-10 днів транзиту. Це буде. Є вже проблема з тими людьми, які каталися, в принципі, в межах тих 50 днів. З іншого боку, проблема так званих євроблях мала тільки одне вирішення, тобто розмитнення. Іншого варіанту немає. Просто треба ще розрізняти тих людей, які каталися кожних 5-10 днів, їх меншість, і автомобілі, які тут їздили, ввезені на резидента строком до одного року. Відповідно, я так думаю, що більшість тих людей або значна частина з тих, хто возили терміном до одного року, їх, можливо, влаштує ставки розмитнення. Цю категорію людей, яка каталася, я не знаю навіть, що їм порадити, тому що виокремлювати певну категорію, мабуть, що неправильно. Умови мають бути для всіх рівні. І, власне, амністувати чи що робити в цьому випадку, я, направду, не знаю. Маю ще одне запитання до вас, і будемо переходити до фінального блоку. Зараз групи активістів також почали заявляти, що вони ще й виступають за зменшення тарифу на газ, за комуналку. Чому ось це, яке не було прописано в початкових умовах, зараз починає змінюватись? З чим це можна пов'язувати? Бачите, тема розмитнення, вона стала дуже заполітизованою і тою темою, яка, мабуть, що найбільше зараз на слуху і з допомогою якої можна, от, власне, людей отак от, ну, на якісь там дії оці підняти чи спровокувати. Так? Відповідно, вже під цю тематику починаються підніматися нібито інші проблеми громадськості. Хоча, наприклад, наша громадська спілка, вона є суто вузькоавтомобільною, тому я би не хотів коментувати тарифи на газ і так далі, тому що, як на мене, в даний момент є проблема з автомобілями і їх розмитненням і везенням, але інші піариться питання... Піариться на тому чи не піариться? Ну, мабуть, щоразу, коли є якась отака от проблема, є люди, які хочуть на цьому якимось чином пропіаритися, ще здобути якісь там собі дивіденди політичні. Мені здається, що ситуація чуть інша є, тому що в підтримки в широких верств населення питання цих людей-транзитчиків не знаходять, і вони шукають теми, які мають підтримку в більшого кола осіб. Якщо немає підтримки стосовно пропуску автомобілі на іноземній реєстрації, то давайте говорити за газ, бо це зачіпає значне більше коло громадян, і ми там зможемо підтримати. І таким чином переводиться, ніби що ми стоїмо не за свої вузькі інтереси по автомобілях, а в цілому ніби по газу. Також зараз у Верховній Раді, власне, відбувається засідання по питанню воєнного стану в контексті страйкарів. Якщо голосують за воєнний стан, то що тоді? І якщо не голосують, то який наслідок тут? Я при воєнному стані можуть обмежуватися будь-які мирні зібрання, але насправді в тій формі, які вони зараз проводяться, вони все одно не є законні.
Тобто ніхто не заявляв про проведення якоїсь мирної акції протесту. Тобто та форма, яка обиралася, вона не є у встановленому порядку, вона є незаконною вже на даний час. Далі будемо говорити. На завершення моделюємо дві ситуації. Пікетувальники розходяться добровільно. Коли? Продовжить. Це перше? Не знаю, коли вони розійдуться добровільно. Мабуть, тоді, коли значна маса людей зрозуміє, що їхній протест є неконструктивний, або ж коли дійсно дійде точка кипіння в тих людей, які очікують на перетин кордону. Станіслав, пікетувальники розходяться коли? Дуже важко передбачити, не можу вам відповісти. Пікетувальників розганяють силовики. Ваші дії? Розганяють силовики, це, мабуть, буде не зовсім правильно, хоча в умовах того стану воєнного, який нас вводиться, я дуже надіюсь, що люди просто зрозуміють, яка є загроза і як потрібно в цій ситуації було би поступити правильно. Наші дії такі, що ми максимально швидко намагаємося оформити тих людей, які весь цей час чекали в черзі, тобто, щоб вони в надзвичайно короткий час змогли перетнути кордон. Можна одне питання? Мене просили запитати це представника митниці. Що робити тим людям, які хотіли вивезти транзитний автомобіль і не змогли цього зробити, бо там кордони, власне, перекриті? Ми говоримо тільки про один день, бо насправді зараз є можливість виїхати. Є можливість. Кордон Смільниця, Угринів і Грушів не заблоковані. Дякую. Тобто є можливість виїхати. А якщо ми за один день, то по тому одному дню ми підготували звернення в торгово-промислову палату. Чи це можна вважати обставинами непереборної сили для того, щоб виключити можливість притягнення таких громадян до відповідальності? Дякую вам сьогодні за розмову. Дякую глядачам, що були разом з нами. Нагадаю, мене звати Володимир Перерва. Вже о 20:40 Марта Янко підсумує день, що минає. Ми з вами побачимось вже завтра о 19:20. Гарного вам вечора. Ми говоримо, висновки робите ви.